Україні 17 події четверга висвітлюють СТН. У студії працює Лілія Гулей. Дивіться у випуску. На поготові. Президент України доручив привести в посилену бойову готовність підрозділи, що стоять на межі із Кримом. Кінець паперовій тяганині. За кілька днів в Україні запрацює електронна система декларування доходів. 85 тисяч ДТП лише з початку року. Поліція запроваджує місячник дорожнього руху. Що чекає на водіїв від завтра? Навколо світу за 80 днів до Києва приїхали мандрівники на електромобілях. Президент доручив привести в посилену бойову готовність підрозділи, що стоять біля адмінмежі з Кримом та по всій лінії зіткнення на Донбасі. Таке доручення Петро Порошенко дав усім керівникам силових структур та МЗС на спеціально зібраній нараді, де обговорювали загострення відносин з північним сусідом. Службі безпеки України доручили провести екстрене засідання антитерористичного центру. Прикордонникам наказали посилити пропускний режим на КП, а Нацгвардії та Нацполіції посилити охорону стратегічних об'єктів та об'єктів інфраструктури, щоб запобігти можливим терористичним атакам. Провокації у Криму між тим тривають. На адмінкордоні з півостровом сталася збройна сутичка з використанням стрілецької зброї між військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації та прикордонною службою безпеки Росії. Про це на нараді повідомив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-лейтенант Валерій Кондратюк. Європа відреагувала на події традиційним закликом до мирного врегулювання конфлікту. У своїй заяві речник зовнішньої дипломатичної служби ЄС Майя Косьянчич зазначила, що не існує незалежного підтвердження звинувачення Росії у причетності України до подій в Криму. А спеціальна моніторингова місія ОБСЄ в Україні не має доступу до півострова. Тож ЄС закликає до мирного врегулювання конфлікту, у тому числі і на сході України, де всі учасники, включно з Росією, повинні повністю брати участь у реалізації мінських домовленостей, наголосила речниця дипмісії ЄС. І Україна готова скликати засідання Ради безпеки ООН через заяви Росії щодо Криму. Про це під час термінового брифінгу повідомив постійний представник України при ООН Володимир Єльченко. Він провів паралелі між ситуацією зараз та серпнем 2008 року, коли сталося вторгнення Росії у Грузію. За словами Єльченка, заяви лідера Росії про те, що додаткові зустрічі в нормандському форматі не мають жодного сенсу, звучать доволі небезпечно. Позиція Сполучених Штатів Америки у кримському питанні залишилася незмінною. Як написав у Твіттері посол США в Україні Джефрі Пайет, уряд США не бачив ніяких підтверджень російським звинуваченням у вторгненні в Крим, які Україна впевнено спростовує. Це не перше помилкове звинувачення України Росією, висловлене, щоб відвернути увагу від своїх власних протиправних дій, зазначив Пайет. І загострилася ситуація на Донбасі. Майже 70 обстрілів українських позицій здійснили путінські найманці. Половину з них на Маріупольському напрямку. Але інтенсивний вогонь ведуть і на Донецькому та Луганському по всій лінії фронту. Ворог застосовує важке озброєння. За минулу добу Україна втратила одного бійця. Четверо зазнали поранень. Відстежувати корупціонерів співробітникам НАБУ стане легше, адже невдовзі запрацює нова система онлайн-декларування доходів. Її розробили працівники Нацагентства з питань запобігання корупції і сьогодні вже презентували. Розробники розповіли про плюс електронної системи у порівнянні зі старим паперовим варіантом. Ключових переваг три – відкритість, адже декларації будуть доступні всім охочим. Всебічність, адже чиновникам доведеться декларувати і незавершене будівництво, і кошти у готівці. А також відповідальність за умисне подання невідповідної декларації. Якщо недостовірні відомості у декларації чиновника перевищуватимуть 345 тисяч гривень, він може понести адміністративну та кримінальну відповідальність. Запрацює електронна система з 15 серпня. Детективи бюро будуть заповнювати ці декларації, але з іншого боку, для антикорупційного бюро система, електронна система декларування – це дуже важливий інструмент боротьби з корупцією, тому що за недостовірні відомості в декларації вперше вводиться кримінальна відповідальність до 2 років позбавлення волі.
За 7 місяців поточного року зареєстрували понад 85 тисяч ДТП. Це на 19% більше, ніж минулоріч. За статистикою правоохоронців, майже третина автопригод, у яких є поранені, стається через перевищення швидкості. А через п'яних водіїв трапляється шоста частина аварій з трагічними наслідками. З метою стабілізації ситуації на дорогах України, Національна поліція запроваджує місячник безпеки дорожнього руху. І починається він від завтра. Ми орієнтуємось на 4 основні напрямки. Це перше – профілактична робота з водіями для того, щоб знизити аварійність. Навіть в питаннях перевищення швидкості, на жаль, на даний час в нас не працює система автоматичної фіксації, і ми сподіваємося, що вона, як ми говорили про це, запрацює з наступного року, поки що в нас триває пілотний проєкт. Друге питання – це керування водіями транспортними засобами в стані сп'яніння. Третє – перевізники. То, що ми будемо працювати спільно з Укртрансбезпекою. І четверте питання – це розшук транспортних засобів, які перебувають фактично в вогні. Торік лише на дорогах столиці загинуло 129 людей і майже 2 тисячі травмувались у ДТП. Дитячий травматизм на дорогах зріс за рік на 400%. Таку статистику оприлюднив заступник голови КМДА Олексій Резніков під час зустрічі з експертами з безпеки дорожнього руху. Аби зменшити аварійність, Київ ремонтує дороги та впроваджує сучасні технології на пішохідних переходах. Ну і ще вздовж столичних автошляхів дорожники продовжують встановлювати світлоповертальні елементи. Це забезпечує додаткову видимість дорожнього огородження і дає можливість водіям своєчасно зорієнтуватися вночі або за несприятливих погодних умов. Учасники автопробігу «Навколо світу за 80 днів» дісталися сьогодні Києва. Їздять мандрівники виключно на електрокарах. Позаду вже 25 тисяч кілометрів, 3 континенти, 20 країн світу. Стартували перегони ще у середині червня в Барселоні. Далі подужили переліт до Канади та США. За плечима вже й дороги Китаю, Казахстану, Росії. Учасники запевнили, що поки ніде не стикалися з проблемами підзарядити автівку. Українські дороги, на диво, назвали якісними. А от казахські справили на мандрівників незабутні враження. В одній із ям ледь не згубили колесо електрокара. Тож через це довелося наздоганяти графік. Ми зламали колесо в Казахстані. І там ми ztratili 2 дні на команду, і ми потім їхали швидко, спали в машині. I had sometimes to stop. Я інколи був змушений зупинятися, аби прибрати з дороги перепони та мати змогу продовжити шлях далі. Швидкість іноді ледь сягала 10 кілометрів за годину. Це руйнує геть усі плани, якщо ви плануєте проїхати за день 1000 кілометрів. Стосовно українських доріг, я не знаю, що вам поліпшити. Від російського кордону і до Києва траса була чудова. Школа номер 140, де нині триває друга черга будівництва, запрацює наповну з 1 вересня. Про це повідомила заступник голови КМДА Ганна Старостенко під час перевірки навчальних закладів Святошинського району. Ремонтні роботи у школі тривали в 2 етапи, половину виконали торік, і от цього року будівництво закладу завершиться повністю. Є басейни, є комп'ютерні класи, є ліфти. Це приміщення повністю пристосовано для навчання дітей з обмеженими можливостями. Є ще, звичайно, робота. Ми бачили, робота проходить досить інтенсивно. Але я впевнена, що до 1 вересня ми цю школу закінчимо. І 1 вересня туди зайде 800 дітей, які будуть навчатися в сучасних умовах. Такі новини на цей час. Залишаємось стежити за подіями далі. Вам же пропоную доєднатися до програми у центрі уваги. Тетяна Кругова розкаже, про що можна буде дізнатися. Будь ласка, Таня. Вітаю тебе, Лілія. Отож, на цю хвилину ми маємо ще 2 теми до обговорення. За годину о 6 вечора – гаряча тема для українців. Тарифи на тепло почали знижуватися, але не для усіх. Детальніше дізнаєтесь за годину. Ну, а просто зараз у нашій студії представники «Зеленбуду». Будемо говорити про озеленення столиці і що вони підготували нам до 25-ї річниці Незалежності України. Прошу долучатися до нашої розмови за номером 223-09-71. Буде цікаво і яскраво. Ліля. Дякую, Таню, ми тобі віримо. Доєднуйтесь до програми у центрі уваги. Далі довгоочікувані спортивні новини Руслан Свірін уже підготував і вам просто зараз розкаже. Залишайтесь.
Вітаю вас, шановні друзі. Розпочнемо з олімпійської теми. Українські екіпажі в академічному веслуванні не змогли здобути олімпійських медалей на Олімпійських іграх. Сьогодні таке відбулися перенесення через негоду фінали четвірок парних. Можливо, хлопці і дівчата перегоріли, пересиділи в очікуванні погоди. Але факт залишається фактом. Чоловіча парна четвірка у фіналі фінішувала шостою. Слідом за нею парна жіноча четвірка посіла прикре четверте місце. Приємні емоції викликали дівчата-фехтувальниці. Жіноча збірна з фехтування на шпагах подолала перше коло командного турніру. В 1/8 Яна Шемякіна, Ксенія Пантелєєва і Олена Кривицька здолали господарок бразильянок 45-32 і у наступному колі фехтуватимуть з китаянками. Ну і згадаємо про приємне. Український гімнаст Олег Вірняєв виборов срібну нагороду Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро. Третю медаль для нашої країни на Олімпіаді. Донечанин здобув в індивідуальному багатоборстві найпрестижнішій дисципліні у спортивній гімнастиці. 22-річний Вірняєв захопив лідерство від початку вправ. Головна боротьба за перше місце в Олега Вірняєва точилася з олімпійським чемпіоном Лондона 2012, японцем Кохеєм Утімурою. Вірняєв лідерував до заключного снаряду. На перекладення його суперник виконав складнішу вправу і більш чітко. Стати чемпіоном в Олега ще буде можливість, коли розігруватимуть медалі в окремих вправах. Після фіналу Олег Вірняєв відмовився спілкуватися з російським телебаченням у Мікзоні. Національна чоловіча збірна України з баскетболу вирушила до Грузії на міжнародний турнір за участі серйозних суперників – росіян, голландців і, власне, господарів. У Тбілісі українські хлопці, окрім виграшу росіян, спробують закріпити командну взаємодію, яку вивчали на тренувальних зборах у київській Пущі Водиці. Головний тренер Євген Мурзін провів безліч спарингів, використовуючи п'ятірки у різних конфігураціях. Тепер, здається, кожен гравець може закрити будь-яку позицію на паркеті. Попереду у збірної 9 контрольних матчів на 3 турнірах – у Грузії, Словаччині і Естонії. У Євгена Мурзіна буде непросте завдання – скоротити склад команди з 15 до 12 виконавців, які у Києві 31 серпня матчем з болгарами розпочнуть кваліфікацію Євробаскета. У нас еще все впереди, и нужно будет выложить все силы, приложить все эмоции, все, что можно будет отдать, чтобы выиграть в официальных играх. Это всего лишь такие предсезонные, можно сказать, подготовительные. Вот. И надеюсь, мы выйдем на Евробаскет. Хотелось бы оказаться сейчас там, на олимпийских аренах? Конечно. Вы спрашиваете, да? Любой игрок, думаю, мечтает на Олимпиаде сыграть. Хотелось бы очень. Думаю, еще посчастливится попасть. Что ж, на этом все. Дякую за увагу. Хай щастить.